Кабінет мистецтвознавства у 10-й школі Тернополя навіть мало подібний на клас. У класичному значенні цього слова. Він більше схожий на мистецьку галерею. Парти розміщені у формі амфітеатру, а довершують загальну картину зображення пір року. Квіти навколо струмка, яким чи через усе приміщення, кудись далеко за обрій. У цьому кабінеті дітей навчають музики і образотворчого мистецтва, а самі учні кажуть, у такій атмосфері творити – дуже легко. Цей клас дуже особливий, тут дуже гарно розмальовані стіни, в цьому класі дуже приємна атмосфера. Мені цей клас подобається дуже сильно, тут кожен куточок по-своєму особливий. Тут в цьому класі якась родзинка, яка додає певної нотки уроку. Ми тут і малюємо, і дізнаємося щось нове на уроці музики. Ми тут просто сповнені мистецтвом і поглинаємо в нього. Цей клас, він не схожий на інші, він яскравий, він різнобарвний, кольоровий. Тут все нагадує, що ми знаходимося у якійсь мистецькій світлиці. Тетяна Осіпова у 10-й школі втілила мрію батька, який ще 25 років тому клас для вивчення мистецтва уявляв саме таким. 3D-зображення створила вже Тетяна Анатоліївна. Але на цьому педагог не зупинилася. Тепер у школі розмальовані також стіни в коридорі. Знаєш, як малювати, і натхнення є, коли приходить тисячу дітей, і батьки дивляться, і гарний настрій, і ви бачили сьогодні на уроці, як діточки натхнено співають, це є гарний стимул. Зелений колір переважає, всі кольори райдуги, для натхнення, для сміливості, це формує їхні смаки. Я так сподіваюся, що вони бачать, що можна сміливіше відноситися до того життя, реалізовувати свої плани не так, як всі, нестандартно. У школі розповідають, звичні стенди не викликають у дітей захоплення, а от малюнки навпаки – дарують гарний настрій і створюють атмосферу свята. Тетяна Осіпова каже, малює не просто рукою, а душею і серцем. Попередній ескіз, як це роблять художники, не існує, тому що це дійсно це малює серце. Завжди дітям кажуть, що стан серця світло і рука сама буде це робити. Починаються перші мазки і сама от самостійно через тебе протікає якесь світло. Світло, якась така думка прекрасна, ніби хтось, природа чи Господь, не знаю, через тебе малюють. Оце дійсно це спонтанне таке малювання.